Краще зачинити вікна. Україну сьогодні накрила чергова хвиля пилових мас. Через це якість повітря погіршилася. Зокрема, у столиці фіксують підвищення концентрації зважених частинок, тобто пилу. Наскільки це явище природне і загалом про стан екології нині, буду говорити з Євгенією Засядько, експерткою з кліматичної політики та менеджеркою з компанії «Разом Вістенд». Я вас вітаю в нашому ефірі. Слава Україні! Героям слава, доброго дня! Отже, з чим пов'язані пилові бурі, які останнім часом охопили східні і центральні регіони України? Яка природа їхнього походження? Насправді пилова буря прийшла з Каспійського регіону, тож досить велику дорогу вона пройшла саме до України. Це пов'язано якраз таки зі зміною клімату, оскільки, як і в Україні, ми зараз відчуваємо в деяких регіонах, декілька місяців ми не мали опадів, тож саме відбувається в інших регіонах світу. Десь це відображається тим, що вони мають пожежі, десь ось відбуваються такі пилові бурі, як зараз в Каспійському регіоні, і вони з південно-східним вітром навіть дістались до України. Це насправді досить прогнозовано, і кліматологи заявляли за подібні ризики навколо світу, що це буде відбуватись, і про те, що буде зменшуватись кількість опадів. Насправді, сумарно кількість опадів плюс-мінус залишається в нормі, але те, як вони випадають, наприклад, можуть за місяць випасти та місячна норма, яка зазвичай розподілялась посеред місяця, це призводить до того, що вона не дає можливості наповнювати ґрунти водою, тож це призводить до присихання, і можна пам'ятати, навіть в цьому році в деяких містах були такі суттєві опади в Одесі, якщо не помиляюсь, що там були деяка інфраструктура була затоплена, тож воно насправді ми можемо відчувати навіть в рамках України, це все відбувається досить по-різному, але в той же час це все є проявами зміни клімату як в Україні, так і глобально. Тобто люди своїми діями призвели до зміни клімату, і от саме такі наслідки ми маємо. А чи можуть своїми діями нині люди призвести до уникнення таких наслідків? Що можна зробити, чи це вже неможливо? І скільки часу на це може піти? Ви правильно говорите, що це якраз таки через людські дії це відбувається. Чому це відбувається? Через викиди парникових газів. І в більшості це саме антропогенні викиди парникових газів, які відбувались спочатку до індустріальної революції. І зараз вони насправді досі не досягли того піку глобального, починаючи з того до індустріального періоду. Тож з кожним роком фіксується більше і більше цих викидів. Саме тому рішення для них має бути скорочення цих викидів. І саме тому дуже багато, наприклад, на минулому тижні, куди Володимир Зеленський їздив у Нью-Йорк, там відбувався глобальний саміт щодо майбутнього, там також відбувалася конференція кліматична, в листопаді планується, тож намагаються знайти рішення, але насправді наразі це все залишається на рівні політик і саме дій, які дійсно призводять до скорочення викидів парникових газів, досі не вистачає, саме тому фіксується продовження збільшення викидів парникових газів глобально. Що ми окремо можемо робити, окрім того, що скорочувати викиди, важливим аспектом є саме адаптація до зміни клімату. І насправді, з урахуванням того, що ми досі не досягли цього піку, є ризик того, що глобальна температура до кінця сторіччя може піднятися більше, ніж на 2 градуси, хоча попередньо лідери світу підписали договір, що ми зробимо все можливе, аби глобальна температура не піднялась на 1,5 градуси. І зараз схоже, що це стає все більш неможливим, оскільки часу все менше, а викиди продовжують зростати. Здається, що така цифра плюс 2 градуси – це незначно. А чим вона може обернутися? Якими явищами? Ми зараз можемо бачити, що глобальна температура піднялась трохи більше, ніж на 1 градус, і ми це вже досить суттєво відчуваємо. І мені досить сильно подобається порівняння з людським організмом, коли у нас температура тіла піднімається на 1,5-2 градуси, як ми себе відчуваємо. Тож насправді планета, можна сказати, те саме організм, як це буде ми будемо це саме відчувати, і ці 2 градуси – це насправді досить велика цифра.
І ми вже зараз, попри те, що температура піднялася тільки на 1 градус, ми це вже суттєво відчуваємо з хвилями спек в літній період, на сніжні зими. Це потім впливає на те, що у нас не наповнені річки водою, посухи, і це все продовжується з урахуванням, що у нас ще є аграрна країна. Це досить сильно впливає на те, як ми можемо подальшому розвиватися, які культури ми можемо вирощувати. І насправді це буде впливати на всі наші аспекти життя. Воно вже впливає, але буде ще більше впливати, оскільки глобально викиди продовжують зростати, і температура, звичайно, теж продовжує зростати. Дякую, пані Євгенія, за реалістичні пояснення. Поінформовані, значить, озброєні. Будемо адаптовуватися. Це була Євгенія Засядько, експертка з кліматичної політики та менеджерка з компанії «Разум Вістенд».